Сьогодні офіційний старт медреформи. Її перший етап – кампанія «Лікар для кожної родини». Потрібно прийти у медзаклади з паспортом, ідентифікаційним кодом і підписати угоду з сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Зарплатня цих фахівців залежатиме від кількості людей, які уклали з ними договір. Нарахування оновлених виплат обіцяють розпочати вже з липня. І з вибором свого лікаря варто поквапитися, оскільки для кожного фахівця кількість пацієнтів обмежена. Терапевт зможе обслуговувати не більше 2000, сімейний лікар – ще не більше 1800, а педіатр – 900.